Слава нації, пані та панове, я рада, що ми знову з вами бачимося. Вибачте, що була невеличка перерва, але надзвичайно багато роботи, і, зокрема, медійної. Отже, як завжди, починаємо нашу розмову із того, що поминаємо наших героїв, які відійшли у вічність, захищаючи наш з вами дім. І, звісно, моє найглибше співчуття родині мого побратима, Фурмана Миколи Віталійовича, який загинув 10.11.2022 року. Батальйон «Свобода». Вічна пам'ять і вічна помста нашому ворогові. Сьогоднішня наша розмова про дві найактуальніші, на мою думку, не просто проблеми, а дві найдоленосніші дороги, на які ми покладаємо особливі надії і від яких ми максимально залежимо. Що я маю на увазі? Я маю на увазі постачання нам систем протиповітряної і протиракетної оборони «Петріот» від Сполучених Штатів Америки. І я маю на увазі другу проблему, яка насправді має найвищу ціну, ціну життя кожного з нас, ціну життя нашої святої закривавленої країни, чи полетять у нас балістичні ракети іранського виробництва. Отже, розглянемо першу проблему. День чи два тому з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки передадуть нам цю надійну систему захисту, на яку ми особливо очікуємо. Але відразу ж, за кілька годин після того, як засоби масової інформації повідомили про ту радісну новину, один із найвищих державних посадовців із військової царини в Сполучених Штатах Америки відразу спростував цю думку. Я його зацитую. Отже, я не можу підтвердити повідомлення медіа про потенційне постачання батареї «Петріот» Україні, сказав представник Білого Дому Джон Кірбі. Ми завжди прозорі щодо пакетів зі зброєю, які ми відправили чи відправимо Києву. Печально. Але є друга частина цього повідомлення. Єдине, що я хотів би додати, то це те, що останнім часом ми приділяємо багато уваги, пріоритетну увагу засобам протиповітряної оборони. Отже, шановне панство, чому така складна ситуація із цією найдорожчою системою протиповітряного захисту і чому Сполучені Штати Америки так відтягують це питання, знаходячи найрізноманітніші приводи або для нас, віддалених споживачів інформації, взагалі незрозумілою є така позиція. Отже, щоб дати відповідь на це запитання, треба, як завжди, я це роблю у наших з вами розмовах, заглиблюватися в історію. В історію наших взаємин, зокрема, зі Сполученими Штатами Америки. Отже, ми напередодні відновлення нашої незалежності. 1990-1991 рік. Що ми знаємо про ставлення Сполучених Штатів Америки до нас? Тодішній президент Сполучених Штатів Америки Буш намагається переконати останнього президента Сири-Сири Горбачова, що треба все зробити для того, аби Україна не проголошувала незалежності. І коли Буш приїжджає до цієї імперії зла, як слушно назвав її Рейган, перед тим взявши участь у надважливій акції на чолі із Ярославом Стецьком в контексті антибільшовицького блоку народів, так от Буш, приїхавши до імперії зла, категорично відмовився зустрітися із тими політичними силами в Україні, які категорично виступали за збереження України у складі напів, начебто розваленої імперії. Тоді Буша зустрічали з плакатами, що, допомагаючи мільйонами Совєтському Союзові, його косметичному розпадові, ви насправді фінансуєте тих, які вбивають вільні нації. Ми це пам'ятаємо. Ця політична сила, яка тоді представляла
національну незалежну українську потребу, скажімо так, називалася Народним рухом України. І таку думку, критичну думку щодо позиції Буша, потім виголошував Іван Драч, а також Степан Павлюк. Тобто вони дуже добре усвідомлювали, що позиція Америки в цьому питанні, зокрема в особі Буша, є категорично хибною. І Буш тоді промовив сакраментально дику фразу. Фразу, яку засудив, в принципі, весь світ. Фразу, яка засвідчила про абсолютну недалекоглядність американської політики. І дуже би хотілося, щоб сьогоднішні американські політики подивилися у це минуле і не повторювали бушівських помилок. Про що йдеться? Йдеться про те, що Буш у своєму виступі, який йому готувала, здається, Кондоліза Райс, або, можливо, ще й інші помічники, прочитавши цей текст, дописав дику фразу, яка стала для нас вічною засторогою щодо розуміння наших взаємин із цим лідером світу. Що я маю на увазі? Буш зауважив, що вони не стануть допомагати тим, хто просуває, цитую, суїцидальний націоналізм, заснований на етнічній ненависті. Згодом 2004 року, коли критика на адресу Буша просто заглушувала абсолютно все ще жахливіше, ніж він сказав, згодом у 2004 році він виправдувався за цю свою фразу «суїцидальний націоналізм, заснований на етнічній ненависті», і пояснював це тим, що начебто він боявся, що події в Україні у її взаєминах із дикою Москвою, яку вони так леліяли Сполучені Штати Америки, будуть розгортатися за таким сценарієм, як розгорталися події у Сербії. І знайшов ці свої побоювання у такій безпомічній лексиці. Українці не повинні були зробити чого-небудь дурного, і що якби їхні лідери не поводилися розумно, то могло б статися силове протистояння. Так от, якщо би тоді Сполучені Штати Америки не поставили на Московію, не сподівалися на те, що Московія може стати демократичною державою, не називали би Московію, так само як відповідні політичні сили, паралітичні сили в Україні, стратегічним партнером, то не було би сьогодні цієї бійні на території саме України. Тобто, мені здається, що ця держава мала би засвоїти цей хибний урок Буша на початку 90-х років, урок, який свідчив про довіру дикій Москві і недовіру вільній Україні. Цій вільній Україні, яка не капітулювала 1945 року, цій вільній Україні, для якої не закінчилася Друга світова війна, насправді ми воювали далі із дикою Московською імперією, яку Сполучені Штати визнали самостійною державою 1933 року, коли ми вмирали з голоду. Для чого я про це так довго вам розповідаю? Вам і їм також. Вони можуть перекласти собі це англійською мовою. Щоб ми навчилися засвоювати історичні уроки. І я би дуже хотіла, щоб Сполучені Штати Америки, які разом із Росією методично нас роззброювали, особливо зворушливо було, коли залишки урану віддавав Янукович Обамі, щоб вони тепер, врешті, повернули нам ту зброю, яку в нас вони системно забирали, і не лише через Будапештський меморандум. Себто патріоти зависли в повітрі. Але не завис в повітрі наш український патріотизм. І понадто націоналізм. Бо якщо б ми були націоналістичною державою, Путін ніколи не ризикнув би на нас напасти. Бо нападають туди, де є ментально слабкі люди. Це перша частина нашої з вами
розмови. Отже, питання патріотів зависло у повітрі. Друга тема. Чи може вільний світ, як він себе називає, демократичний світ, вплинути на Іран таким способом, аби Іран, який є під санкціями, не передавав дикій Москві балістичні ракети, які ми не маємо чим збивати, власне через те, що нас так прекрасно Московія разом зі Сполученими Штатами, разом з Китаєм, разом з Великобританією, Францією роззброїли відповідно до Будапештського меморандуму. Що ми читали в пресі? В пресі ми читали, що, мовляв, Іран таки передасть Московії балістичні ракети, але дальність тих балістичних ракет не перевищуватиме 300 кілометрів. Натомість, буквально вночі, ми прочитали іншу інформацію, що угода між Іраном і Московією, між двома дикими країнами, між двома країнами під санкціями, між двома країнами-ізгоями, непогані санкції, правда? Коли держава може собі прекрасно виготовляти дуже потужну і технологічно належну зброю. Я маю на увазі Іран. Тобто, що угода між Іраном і Московією чинна. Що Іран все-таки постачатиме Московії балістичні ракети. А ми натомість чекаємо, чи ми отримаємо Петріот. Але разом з тим є і інша інформація щодо Ірану. Що, мовляв, як кажуть аналітики, шукає способу, аби вийти із цієї угоди із Московією, власне через те, що Іран починає розуміти приреченість Московії у цій війні і набагато менші вигоди з продажу Московії балістичних ракет, ніж інші угоди з іншими державами. Одначе це питання також зависло в повітрі. Проте точно, що ми знаємо, що відбувається в Ірані. Щонайменше уже 40 днів тривають в Ірані протести. І один із найяскравіших протестів, який відбувся в Ірані, це коли демонстранти, дай Боже їм силу і здоров'я, демонстранти спалили бюро з розробки дронів та ракет. Вночі протестанти, одної із ночей, скажімо так, атакували Ісфаханський, мама рідна, Ісфаханський, ну і назва, технологічний університет. Головною метою тих сміливих, видатних людей, саме так, видатних людей, безіменних для нас, став науковий центр. Той науковий центр, де створюють види іранських озброєнь, зокрема безпілотники. Тобто, ми маємо надію на те, що внутрішня ситуація в Ірані сприятиме зміні політики Ірану у її взаєминах із дикою Москвою. Проте це, звичайно, питання часу, а нам би треба було визначатися з тим, як ми зупинятимемо балістичні ракети від Ірану вже. Крім того, є одна цікава обставина, яка також начебто працює на нашу користь, що Московія почала вже навіть купувати зброю і шукати зброю в Судані. Це для країн Арабської ліги свідчення колосальної політичної поразки Росії як глобального гравця. Себто Московія починає поводити себе як гопник і держава-ізгой, якщо йде по зброю вже навіть до Судану. Ми тішилися з вами, що зброя до Московії не їхала з Китаю. Але буквально днями ми довідуємося про те, що після 9-місячної паузи Китай знову уклав довготривалі угоди різного характеру, зокрема економічного, із дикою Москвою. Китай має намір вкласти поважні інвестиції у московські порти і залізниці. Про що це свідчить? Звісно, що це може свідчити і про те, що таким чином Китай затягує Московію у свою орбіту, орбіту свого інтересу і орбіту, яка базується на інтересах пана і васала.
І що ж тоді виходить, якщо Московія стає васалом Китаю? Ну, виходить, що Китай опиняється на кордонах з нами. Який висновок для нас? Дуже простий. Озброюватися, озброюватися і ще раз озброюватися. Але ж ми маємо розуміти, що основна наша зброя – це наші переконання, наші цінності і наш світогляд. Якщо б ми мали на 80-60% націєцентричний світогляд, ні один ворог не поліз би на нашої держави, бо не було б для цього ні ментального підґрунтя, ні соціального. Але, як завжди, шановне панство, у нас є що? Вишеньки на торті. І на нашу вишеньку ви можете глянути. Наша вишенька має вибуховий характер. Бо поки ми не знищимо Московії, ми не будемо мати спокою ніколи. Хоч би які глобальні ігри відбувалися між Іраном і Московією, між Московією і Китаєм, між Сполученими Штатами Америки і Московії, між Європейською Унією. Але весь жах полягає в тому, що кров проливають українці на нашій землі. Отже, вишенька на торті. Перше. Парламент Італії схвалив резолюцію, яка передбачає подальше постачання Україні зброї. Це прекрасно. Це означає, що крах сподівань Орбана стягнув нульової точки. Пригадуєте, як Орбан очікував, що переможуть в Італії праві, і вони знову створять фашистську коаліцію, як під час Другої світової війни. Але дякуємо італійцям, зокрема пані прем'єрові Мелоні, чи як її прізвище, можливо, я помилилася, вибачте, що Італія далі постачатиме Україні зброю. Отже, розкішна вишенька на торті. Смакуйте. Друге. 74% жителів країн Європейської Унії виступили за підтримку України у війні проти Московії. Повний і абсолютний крах Москви в Європі. Найвищу підтримку зафіксовано в Швеції – 97%, в Фінляндії – 95%, в Нідерландах – 93%, і, що дуже важливо, в Португалії – 92% і Данії – 92%. Далі, дуже важливо, Сенат Чехії нарешті визнав Голодомор геноцидом українців. Це третя вишенька на торті. Четверта вишенька на торті, вона вже стосується наших внутрішніх справ. Вищий антикорупційний суд нарешті задовольнив позов Міністерства юстиції і стягнув у дохід держави рухоме і нерухоме майно такого собі великого тіла на прізвище Янукович, що якось в Івано-Франківську впало від маленького яйця. Люди, це ж треба було 8 років і 10 місяців страшної війни, щоб майно Януковича стало майном держави. Якщо ми і далі так будемо рухатися, то ще скількох воїнів оплачимо. Верховна Рада, наступна вишенька на торті, підтримала нарешті ліквідацію вовчого суду. З тим вовком жоден інший звір ніяк не міг дати ради. Саме цей вовчий окружний адміністративний суд був основною внутрішньою юридичною підривною силою, що перебувала під фундаментом української держави. Ще одна вишенька на торті, найсвіжіша, щойно на той тортик покладена. У Киргизстані в парламенті міністрові заборонили виконати промову російським язиком. А пам'ятаєте, як цього домагалася свобода у парламенті? А пригадуєте мій один із останніх виступів, коли депутата від Маріуполя Матвієнкова випустили на трибуну, і воно доповідало московським язиком закон, а я заламувала йому мікрофони. Як же ж общество тоді обурювалося? Чи обурюється тепер общество, що сталося з Маріуполем? І щойно тепер під впливом України і під впливом того, що робила Фаріон у Верховній Раді в 2012 році, пробудився вже навіть Киргизстан. Браво Киргизстанові! Ще
одна вишенька на торті. Франція заборонила супутникову трансляцію усіх російських пропагандистських каналів. Макрончику, ти геніальний. Краще пізно, ніж ніколи. І найважливіша вишенька на торті. Німеччина, яка розпочинала наші взаємини з того, що подарувала нашим воїнам каски на голови, скільки там, 500 чи скільки, передала пакет військової допомоги, зокрема ракети для протиповітряної оборони «Айріс-Т». Ось така ситуація. Ситуація неоднозначна. Ситуація, яка називається емоційні гойдалки. Ситуація, яка вкладається в тезу Євгена Коновальця, який казав, що залізо кується у вогні, а нація у боротьбі. Ми наблизили нашу весну, переможну весну, точно на 15 днів. Слава нації, смерть ворогам. Не забудьте зробити вподобайку. Не забудьте написати свій коментар. Не забудьте поширити. Це наше з вами спільне думання. Не забудьте підписатися на ще один YouTube-канал «Студія Фаріон», щоби не ставити в коментарях мені філологічні запитання. Не забудьте підтримувати наш проєкт «Ген українців». Сьогодні я записала 3 студії. Я буду щаслива, коли ви зможете зайти в долі 2 генералів Української повстанської армії і дуже цікавої і неоднозначної письменниці, що визнана людиною 2-го тисячоліття. Йдеться про Ірину Вільде. До зустрічі незабаром.